Слава Україні! Виробництво українського БПЛА з дальністю 40 кілометрів. Система розмінування від ЄС. Статистика безробітних на Хмельниччині. Про ці та інші події протягом наступних 5 хвилин. У студії для вас працює Ольга Захарченко. За лаштунками команда Першого Подільського. Розпочинаємо. В Україні скоро розпочнеться масове виробництво БПЛА по типу російського «Ланцет» з дальністю 40 кілометрів. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в інтерв'ю Forbes. Перші контракти буде укладено в найближчі тижні. На фронт вони потраплять незабаром після цього. Європейський Союз передав Державній службі спеціального транспорту України систему розмінування МВ-10. Про це йдеться у повідомленні на сайті ЄС. Система розмінування знешкоджує протипіхотні та протитанкові міни, а також інші боєприпаси, що не розірвалися і підходить для обробки великих територій. Завдяки дистанційному керуванню вона особливо безпечна в експлуатації. Система може розміновувати до 4 тисяч квадратних метрів на годину, зокрема на крутих схилах. Підтримка ЄС у галузі розмінування також містить спеціальний курс навчання для українських операторів, які працюватимуть на цій системі. Мешканка Шепетівщини втратила гроші, бажаючи отримати допомогу від ЮНІСЕФ. Днями до правоохоронця звернула жителька селища Білогір'я Шепетівського району та повідомила, що під приводом надання допомоги шахраї зняли з її рахунку 40 тисяч гривень. У популярній соціальній мережі жінка натрапила на оголошення з активним посиланням про можливість отримати матеріальну допомогу нібито від ЮНІСЕФ. Потерпіла перейшла за посиланням, де вказала свої персональні фінансові дані. Після цього з її банківської картки зникли усі заощадження. За даним фактом, слідчі в поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Станом на 1 лютого 2024 року кількість зареєстрованих безробітних на Хмельниччині становить 2900 осіб. В тому числі 175 учасників бойових дій, 296 безробітних з-поміж внутрішньопереміщених осіб. За інформацією Хмельницького обласного центру зайнятості, серед безробітних 76,5% – це жінки, 47,6% – це мешканці сільської місцевості, 22% – це молодь віком до 35 років. У січні 2024-го послугами Хмельницької обласної служби зайнятості скористалось понад 12 тисяч громадян. Про потребу у кваліфікованих працівниках в області проінформувало 781 роботодавець. У базі даних налічується також 2,5 тисячі вакансій. Середній розмір оплати праці становить 12 тисяч 122 гривні на одну вакансію. Понад 50% вакансій припадають на робітничі професії. Найбільший попит на працівників спостерігається в переробній промисловості, оптовій та роздрібній торгівлі, сільському виробництві. За підсумками 2023 року в Хмельницькій області зафіксовано суттєве зростання рівня онкологічних захворюваностей. Про це повідомляє Хмельницький обласний протипухлинний центр. В загальному онкологічна захворюваність на Хмельниччині зросла за рік на 12,5%. Це найвищий показник за останні 15 років. Причини розвитку онтопатології різні – від психоемоційних до генетичних. При цьому необхідно враховувати і екологічні чинники – надзвичайні умови воєнного стану. Проте у понад 40% випадків хворобу можна було запобігти, якщо виявити її на ранніх стадіях та вчасно розпочати лікування, наголошують медики. Учора на базі навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області відкрили аналітично-інформативний простір гендерної просвіти. Підтриманий Українським жіночим фондом, цей проєкт у Хмельницькій області реалізує громадська організація «Тепло рідних сердець». За час реалізації проєкту планується, що понад 500 представників та представниць громад області пройдуть спеціальне навчання з гендерної просвіти, аби реалізувати знання у своїх громадах, установах та підприємствах. Детальніше у сюжеті наших журналістів. Дякуємо, що залишаєтесь протягом дня разом з Першим Подільським. Команда телеканалу працює задля того, аби ви були в курсі найважливіших та найсвіжіших подій області, країни та світу. Бажаємо мирного та спокійного дня. Слава Україні!